мене не виставиш в інтернет? Ні. Ти все одно не дивишся мої влоги, тому ти навіть не узнаєш, що там є. Угу, мені почнуть писати, дзвонить. Хто? Усім привіт. Дивіться, що я маю. Сьогодні будемо з вами готувати найпопулярніший десерт. Зараз дубайський шоколад. Обрали пасту Том, фісташкову і ось таке чисто катаїфі. Попередньо скажу, що його можна купити в метро. Більш ніде не знайшли. І нам ще потрібно вишкове масло. Здається, все максимально просто. Зараз будемо робити і показувати. Тісто потрібно нарізати дуже-дуже дрібно. І потім будемо його смажити на вишковому маслі. Так, тісто ми підготовили, зараз будемо смажити. Тісто у мене вже готове. Смажила його довго. Хвилин 15, мабуть. Щось спочатку воно не дуже так хотіло смажитись. І також хочу вам сказати, що викидали небагато масла, бо тоді шоколадка буде надто жирна. Треба йому охолонути. А ми поки що приготуємо, розтопимо шоколад. Шоколад можна брати або чорний, або молочний, який ви любите. І насипаємо його в кондитерський мішок. У мене буде ось такий шоколад. На ваги його беремо. Тепер цю красу відправляємо в мікрохвильову піч. Дуже важливий момент. Шоколад топимо імпульсами, щоб він нас не згорів. Я хотіла зробити в цій формочці, типу як має бути плитка шоколаду, а також хочу спробувати зробити в формочках від Cake2Go, просто щоб було зручно їсти. Подивимося зараз два варіанти. Так, наше тісто вже охололо, тепер сюди додаємо фісташкову пасту. Бажано, аби вона була якісна і тут була 100% фісташка. Готово. Тепер перемішуємо. Я додала на одну пачку тіста поки що 2 столових ложки. Не знаю, скільки його потрібно. Будемо зараз дивитися по ходу. Треба ще. Здається, це одна банка. Я погоджуюсь, що це дуже дорогий шоколад, вийде у нас, але мусимо приготувати найпопулярніший дубайський наш шоколад. Я знаю, що ще є рецепти, як розбавляють фісташкову пасту пастою тахіні. Але я хотіла зробити 100% пасту, 100% типу з фісташки. Щоб без тахіні, без... Взяли формочки з шоколадом і відправляємо їх в морозильну камеру на хвилин 5-10. Шоколадку дістаємо і далі заливаємо тістом цим катаїфі. Тут зовсім трішечки його потрібно тепер. Ось так ми зробили.
І тепер зверху потрібно залити ще шоколадом. У мене він закінчився, і я буду робити заново так само. Тепер заливаємо далі шоколадом. Готово. В морозилку і чекаємо, не знаю, хвилини, певно, 30-40. Потім будемо куштувати. Владик буде нашим дегустатором. Тепер так само робимо з кейк-попсами. Сюди начинку. Так, це було складніше, ніж мені здавалося. Кейк-попси теж готові і теж ми їх відкриваємо в холодильник. Чекаємо і будемо дегустувати. Шоколад готовий, дістаємо з формочки. Ось така от плитка у нас вийшла. Оу! Боже, як воно красиво вийшло. Дивіться. Ладні, ну... Нічого собі. Ти представляєш, всі будуть в захваті, що ти в мене в логі з'явився. Останній раз. Тільки над тарілочкою. Що це провал? Вадь. Тебе до речі пропав. Начинка схожа на якийсь цей давній десерт був. Тобі не... Халва? Ні, не халва, щось ще якесь. Чи грильяж, ти знаєш конфету? Це щось нове. Це щось трохи схоже. Не хочеш порівняти з маслотом? Я ще. Ну, як тобі? А, шоколадка? Да. Давай. Маслотом нам положило в подарунок плиточку, теж дубайську шоколадку. Зараз працюється. Тільки я тут її вже з'їла. Ну, в них в начинці білий шоколад. У мене немає. Типу, дуже тоненько прибити? Угу. Мені в них запах подобається гарний. Бачиш, воно так ніжно хрустить, мілка. Шоколад? А в мене не мілка. Ти не їла? Ще ні. Мені є шоколад. Це схоже на беревиню. Що? Це шоколадка моя. Шо? Так, не так само мені хрустіло. І теж таке саме було велике. Велике. Мені наче. Длінна катеїфі. Це просто гриляш, не чисиш. Що це гриляш? Це горіха. Така конфета всередині таке. Ну така. Нічого важко відкусити. Вона така набита. То це ж горіхи, по-моєму, з ногою перемішані, ні? А, із цукром. Ну, теж така хрумка. Ну, смак теж нагадує. Те, що тісто ти піджарила. Скажи людям, їм треба готувати таку штуку чи ні? Ну, іди десь собі партія, десь рівно 400. Собі вартість? Це цей шоколад? Угу. А скільки вона має стоїти? 2000? Ну, її всі продають там за 700 гривень. Так ти здорова, що вона, правильно? Ну так. Вона величенька. Готов, то дуже смачно. Все. Все.
всього. Ти ж мене не виставиш в інтернет? Ні. Ти все одно не дивишся мої влоги, тому ти навіть не узнаєш, що там є. Мені почнуть писати, дзвонить.